Друзі, усім привіт! Дякую, що зайшли і підписались на канал Затишок. Ще велике дякую окремо за коментарі під попереднім відео. Я раненько на базар, люблю купувати домашній хліб, овочі, фрукти, все, що можна купити з села. Це найкращі продукти. В супермаркетах такого не купиш. Хочу також відповісти на ваше питання, яке ви мені задавали. Чи маю я відео на вареники замість заморозка і варка? З задоволенням лишаю посилання знизу під відео в описі. Дивіться, готуйте і смакуйте. А якщо буде ще якісь питання, рада буду відповісти. Приїхавши додому, хочу і вам показати, як природа гарно одягає дерева в білі пухнасті шубки. А я створюю затишок, запалюю свічку і питиму чай з набору, який подарувала моя внученька. Всередині запашні трави, лепестки квітів створюють неповторний запах і аромат. На другий день зранку така краса. Цілий день лопатий сніг додавав нам роботи в дворі. Я п'ю свою ранкову каву і поглядаю на різдвяне містечко на підвіконні. Хочу сьогодні його розібрати. Заберу сина з школи і буду займатися пакуванням різдвяних прикрас. Вже потрошки треба міняти щось в кімнаті. В нього останній урок фізкультури на каткові. Біля школи залитий такий величенький каточок. Дітям проводять уроки фізкультури, а на вихідних днях катаються всі, хто забажає. А в мене вже друга кава і, мабуть, буду братися до роботи за своє різдвяне містечко. На вулиці гарна погода, розпогодилось, світить сонечко, дуже приємно працювати. Я ще раз передивлюсь свої фігурки, кожного року докупляю якісь нові і моє селище щоразу поповнюється. Я люблю такі дрібниці, люблю щось створювати, виставляти. Мені це додає настрою. Перед кожним сезоном я вже собі в голові прокручую, що в мене є, щось придивлюся нове і так вже будую якісь плани. Обов'язково в тих фігурках, де є батарейки, виймаю їх і запаковую без батарейок, щоб фігурка сама не окислялась, не змарнувалася. І на другий рік вставляю нові, і вони дуже гарно служать. Після закінчення свят дуже багато акцій, знижок. Все, що залишається непроданих, іде по досить таких вигідних і дешевих цінах. Так що завжди можна, якщо щось сподобалось на початку сезону, не купили, завжди його можна купити і в кінці сезону. Я так завжди рахую, якщо воно твоє, то воно тебе дочекається.
свої натуральні декорації, наприклад, сушені апельсини, кориця, шишечки, завжди зберігаю в окремих коробках і додаю пару зубчиків часнику для того, щоб не заводилася міль. І воно собі гарно зберігається на другий рік. Всі прикраси складаю в пластикові контейнери, пакую щільненько, дещо перемотую в салфеточки і зберігається дуже добре на другий рік. Я збираю святковий декор не весь зразу, ділю на різні групи і кожного дня по одній. Сонечко світить вже трошки, як весняне. Я мию вікно і хочу зробити з піхти букет. Вона в мене прикрашала вікно з вулиці, а зараз візьму, поріжу на менші гілочки і зроблю композицію в хаті, щоб поставити на вікно, так як ще все рівно зима і хочеться ще якоїсь зимової декорації. Вікно мию за допомогою оприскувача Людвік. Він має вміст алкоголю. При використанні немає розводів, натираю паперовими рушничками. Все дуже швидко натирається і підсушує саме стекло до блиску. Як пригріє сонечко, вже хочеться весни. От такі ми люди, дуже швидко заглядаємо наперед і вже хочеться планувати щось на весну. До речі, в нас в магазинах вже в супермаркеті Action є великодній товар. Виставляють сувеніри і солодку продукцію. Маю такий дерев'яний горщичок, віконечко з відкритими ставнями. Вставлю в нього замочений оазис, я його намочила в воді, промочила, вірніше, всеньки, взяла в кульочок і вставлю
в середину. А тепер буду вставляти гілочки, створюючи композицію. Піхта така дуже гарна, вид ялинки. Він не осипається, наоборот, коли чим довше він лежить, тим довше такі гілочки і саме голочки стають, як кам'яніють, але не обсипаються. Я дуже люблю з нього щось робити, якісь композиції в хаті, чи прикрасити щось. Дуже такий добротний матеріал. Всередину вставляю металеву хатинку, підведу туди світлячки і буду так прикрашати наше віконечко. Я купувала піхту ще перед різдвяними святами, десь 20 грудня, і ось вони до цієї пори так гарно зберігаються і будуть ще стояти до кінця січня. А це ввечері моя композиція створює такий затишок. Додала підсвічники, пташечка на клітці. Це мої знахідки на недільні барахолці. Люблю туди заходити, знаходячи якісь скарби. І назбирала вже деякі цікаві колекції. І трошки домашньої кулінарії. Люблю готувати і ділюся з вами куряча відбивна з трьома різними начинками. Вимила добренько філе курки і ложу в друшлачок, щоб гарнесенько підсохло. Грибочки, помідори, помиті також підсихають. Виняла ще з банки консервовані ананаси і приготувала майонез, зелень для прикраси, все, що нам потрібно. Беру шматочок філе, обрізаю всі нерівності, де м'яско таке з жиром або відстало, роблю собі таку форму відбивної, яку я хочу. Розрізаю на дві частинки і формую з цього шматочка дві відбивних. Обрізки, що залишаються в мене лишніми, я потім їх додаю до фаршу. З м'ясом дуже добре працювати, коли воно підсушене. Не скользить під ножем і рівненько можна підрізати. Нарізала м'яско, обрізки забираю в холодильник, а філе з курки відбиваю через цупкий кульок, так як м'ясо дуже ніжне, відбивати потрібно легенько. Я це роблю не в кухні, маю спеціальну досочку і старіший стіл в коморі. В кухні робочий стіл не для відбивання. Відіб'ю м'яско і будемо працювати далі. Готую начинку. Нарізаю свіжі помідори кружечками. Грибочки нарізати пластами. Ананаси в нас консервовані, готові кружечки. І ще забула спочатку сказати, що потрібно твердий сир. Натерти його на дрібну тертку.
Я на невелику форму кладу 3 курячих відбивні і буду робити 3 різних начинки. Спочатку змащуємо майонезом. Добре, не шкодуючи, так як м'ясо ми не солили, від майонезу йому хватить і солі, і смаку. Перше робимо з ананасу. 2 крижечка достатньо. На другу накладаємо грибочки. Третя з кружечками помідорів. І так будемо запікати при температурі 180 градусів 10-15 хвилин, щоб м'ясо стало готове, таке біленького кольору. Можна чуть-чуть збоку ножем відрізати і скуштувати. Достаємо, посипаємо зверху тертим сиром і ще на хвилин 5 в духовку, щоб розтанув сир. І ось готові наші курячі відбивні. Можна подавати. На тарілочку ложу зелень і буду викладати відбивні. Естетичний вигляд подачі має велике значення. Навіть коли ми готуємо вдома, подаємо для своєї сім'ї, обов'язково вкладає всю свою фантазію і любов. Може, хтось вважає це лишнім, але я це люблю і як маю більше вільного часу, створюю затишок. Готуйте з любов'ю, чекаю ваших коментарів і до наступних зустрічей. Дякую, що були зі мною.